християнство як предмет. У Міністерстві освіти пропонують зробити християнську етику обов'язковим предметом у школі. Раніше вона була лише факультативом. Викладати християнську етику хочуть у 5-9 класах на рівні з іншими дисциплінами. За вивчення учням ставитимуть оцінки та вноситимуть їх до табеля. Наразі проєкт винесли на громадське обговорення. А що з цього приводу думають народні експерти Дніпра? Думаю, да, но это не должно быть принудительно. Это по воле должно быть. Потрібно. А чому? Тому що потрібно це виховання, щоб дітям прививалося щось святе. Інакше світ стане зовсім злим. Як вважаєте, чи потрібно в школі викладати християнську етику як обов'язковий предмет? Я буду тільки за. Це спасе молоде покоління від современных зависимостей. По мне нет, чтобы обязательно был. Может быть, как факультатив, чтобы дети развивались. Но чтобы обязательно, я думаю, что не нужно. Так. А чому? От ваша думка. Ну, тому що діти повинні бути у нас релігіозними, щоб вірили. Зачем как обязательно? Можно факультативно. Не все же християни у нас в школі. Є люди різних, взагалі, вір. Хоча етику, чому б не воспитувати дітей в Духі Божьому, скажімо так. Чому б ні? Я думаю, не мешало б, во всякому випадку. Ну, якби християнство це таке. Ну, з церквою ж зв'язано. Некоторі не вірять в це, к примеру, либо ж, мало ли. Ну, я вважаю, не потрібно. Ой, да. А чому? Для чого це? Ну, щоб діти були всесторонні. Развиты. Ну, не знаю, наверное, по желанию. Я думаю, родители должны выбирать, кто хочет, кто нет. Ну, наверное, обязательно не нужно, но по выбору можно предлагать, я думаю, на выбор как предмет.